люди ночують, можна переночувати, якщо дуже потрібно, то ось наметове містечко позаду сцени. Ми тут не проїдемо. Ми тут не пройдемо, ми йдемо з цієї сторони. Ще раз? Ні, ось. Тут знаходиться пункт швидкої допомоги майданної. Працюємо на те, щоб давати вам живу камеру по Майдану в HD-картинці, але нам потрібна ваша допомога. Реквізити для допомоги можете знайти на сайті спільно.tv або написавши на e-mail spilno.tv@gmail.com. Я вибачаю, шановні, перепускаєте, прошу. Ти з ним, ні? Я журналіст. А. Спільно.tv. Так знаходиться всередині наметового містечка. А ти пройшла, да? Прощай, подходишь и говоришь. Так, приехал? Бери, вам шлиф стоять. Вперед. Юра, бери за мной. Доставай, распечатай. А что там? Бутерброд. Не знаю, не підкажу. Я не бачу повідомлень. Натисни і запусти розвиток. Так? Ні.